Отже, що робити з МВФ і як довго проживемо з таким курсом гривні, що постійно зміцнюється? Запитаємо про це в нашого гостя Тараса Козака, економічного експерта. Пане Тарасе, я завжди радий вас бачити. Дякую, що знайшли час. Доброго вечора. Так що, коли можна очікувати наступний транш від МВФ та чи буде він взагалі, як ви вважаєте? Ви знаєте, МВФ найбільше турбується сьогодні про збереження коштів платників податків, бюджетні кошти. І під цим, так завуальовано, він говорить про ситуацію з Приватбанком. Чи поверне український суд Приватбанк попередньому своєму власнику Коломойському і його партнерам? Якщо поверне, це значить Україна втратить фактично величезні обсяги, які вона вклала в цей Приватбанк для того, щоб зберегти. Це єдиний наріжний камінь? Це не єдиний камінь, звісно, є значно більше вимог, але Україна все-таки потрішки, Верховна Рада в першу чергу виконує ці зобов'язання. Ми ухвалили закон про спліт, ми повернули покарання за незаконне збагачення. Сьогодні вже в першому читанні ухвалений закон про обіг землі сільськогосподарського призначення і інші. Бюджет рекордними темпами ухвалили. Швидко, вчасно і хороший бюджет, без великого дефіциту, тобто всі вимоги Міжнародного валютного фонду виконуються. Тому загалом всі великі претензії зняті, але ось звернення нова претензія. Стосовно часу, до нового року ми можемо увійти вже з траншем, чи доведеться почекати ще? Ми подивимося, який буде результат рішення суду. Якщо рішення суду буде негативне, тобто для України, і повернення Коломойському стане можливим, я думаю, що ми не побачимо цього. Як довго ми можемо протягнути без траншів? У нас немає проблеми в тому, що нам потрібні гроші МВФ. Нам зовсім не потрібні гроші МВФ, тому що ці кошти йдуть тільки Національному банку в золото-валютні резерви. І ними не можна ні платити зарплатню, ні підвищувати пенсію, ні будувати дороги. Вони лежать в Нацбанку. Можливо, варто прислухатись до тих експертів, які говорять, що нам вже пора відмовитись від підтримки МВФ? Теж не так, тому що співпраця з МВФ – це сигнал для всіх інших інвесторів, які готові допомагати кредитувати бюджет. Наприклад, Європейський банк, чи Світовий банк, чи Європейський Союз готові нас підтримувати тільки тоді, коли ми знаходимося в угоді з МВФ. Немає угоди, немає кредитів, значить нам доведеться брати дорогі кошти, і значить з бюджету виплачувати великі відсотки за цими коштами. Це теж неприйнятно для нас. Що з гривнею твориться? Як довго ще буде зміцнюватись національна валюта, як ви вважаєте? Знаєте, величезний урожай. Сьогодні інформація про те, що Україна зібрала стільки зернових і зернобобових 75 майже мільйонів тонн. Ще очікувалось 70, а ще недавно 60 – це був величезний рекорд. Це значить, що велику частину цих зібраного урожаю ми будемо експортувати, значить в країну прийде ще більше валюти. Крім того, в країну валять потоком кошти заробітчан. Українці працюють за кордонами і перераховують все більше коштів. Від 12 до 15 мільярдів, вважається, буде цього року, кошти українських гастарбайтерів, які приходять в Україну різними шляхами. Ну і, звісно, інвестори в державні папери, теж 4,5 мільярди доларів. Тільки це підкріплює гривню? Немає спекулятивної складової? Можна вважати, що це спекулятивна складова. Можна вважати. Хтось заробляє на цьому, можливо? Заробляють інвестори. Інвестори, які привозять долари. Ви розумієте, про які заробітки? Чи є якісь схемні заробітки на тому, чи наш Мінфін, чи МВФ, чи хтось ще? Я не вірю в таку ситуацію, тому що велика кількість людей залучена в ці рішення, і хтось би вже злив цю ситуацію. Ми бачимо, зараз модно на пранкерів, на якісь злиття інформації в десь телеграм-каналах, хтось вже би це злив, і це було би відомо. Я думаю, що це просто такі видумки людей, які не розбираються в темі. Що це за економіка по-українськи, коли гривня укріплюється, зростає, так? А ціни не знижуються. Вони, як були, на такому рівні залишаються вже котрий тиждень. Інфляція стала нижчою, ніж була в минулі роки. Цього року очікується, що інфляція, тобто зростання цін, буде орієнтовно 6% річних. Що це значить? Велика кількість товарів, в першу чергу це продукти харчування, виросли в ціні. Але певна кількість товарів, які прив'язані до валюти, в ціні не виросли. Якщо подивитися на побутову техніку, на одяг, на взуття, вони навіть трішечки впали в порівнянні з минулим роком. Коли ми говоримо про інфляцію, це взагалі споживчий кошик. Там є і взуття, і одяг, і тарифи. Ви щойно говорили про рекордні врожаї. Чому тоді продукти харчування в нас не дешевші? Якісь урожаї кращі, сирнові, зернобобові, а щось там вродило погано. Чи капуста, чи цибуля, чи помідори. Завжди щось є, якісь неурожайні, якісь певні речі. І ми фіксуємо, людська психологія така, що ми фіксуємо той товар чи той продукт, який виріс найбільше. І ми вважаємо, що всі так виросли. Ну, така психологія. Крім того, в Україні дуже швидко зростає зарплатня. Цього року в гривнях зарплатня зростає приблизно на 15% до минулого року. Це тільки в гривні. А ми знаємо, що гривня укріпилася до долара приблизно ще на 10%. Тобто на 25% за рік виросла середня зарплатня українця
Це дуже багато. І тому неможливо знизити вартість, собівартість товарів, коли так зростає зарплатня. Зрозуміло. Дякую вам, як завжди, за цікаву та змістовну бесіду. Тарас Козак, економічний експерт, відповідав на мої питання.